Великі штрафи за торгівлю без касових апаратів повертаються з 1 жовтня. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Що стосується перевірок платників податків, то хочу звернутися до підприємців торговлі стосовно встановлення касових апаратів. З 1 жовтня будуть впроваджені великі штрафи за невстановлення цих апаратів. Перевірки касових апаратів відновлені. Наголошується саме про необхідність для підприємців застосовувати реєстратори розрахункових операцій, програмні реєстратори розрахункових операцій, касовий апарат. Якщо говорити про планові перевірки бізнесу, який був до війни, уточнив Гетманцев, то вони відновлені наразі не в повному обсязі. Перевірки використання РРО або ПРРО підприємцями здійснюватиме та штрафуватиме у разі виявлення порушень Державна податкова служба. Штраф накладають на кожну транзакцію без фіскалізації. Сума штрафу залежить від кількості виявлених порушень та суми чека. Перше порушення – 150% від суми продажу товарів, робіт або послуг, учинених із порушеннями. А друге – 100% від суми продажу товарів, робіт або послуг, учинених із порушеннями. Тож у підприємців є майже 2 місяці для приведення своєї діяльності до вимог законодавства, нагадав Гетманцев. Яна Біляєва, Юрій Бобикін, Харків новини.